Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас уже 1 листопада, і як завжди в кінці місяця ми будемо дивитися, скільки моя сонячна електростанція, колектор виробили енергії. О, і наприкінці відео ще розповім, як трохи змінився, так би мовити, алгоритм роботи моєї альтернативи всієї, бо те, що було, наприклад, на початку жовтня і всередині жовтня, то воно вже зараз не так працює. І чому це і треба, мені здається, знімати кожен місяць, навіть, може, ще й два рази на місяць, щоб виглядачі знали, як ця альтернатива змінюється. Тобто, ну, все по порядку, далі будемо дивитися. Так, ідемо дивитися на ваттметрі. Так, от ми біля моєї щитової, хто не бачив. А, до речі, хто перший раз ще зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. Ну, це все, що є в моїй сонячній електростанції. Бачите, між нагрузкою і панелями. Сонячний колектор повітряний великий і вітрогенератор. Заходьте, дивіться, там в опису під відео посилання на всі плейлисти є. Так, дивимося. Що в нас виробило поле на криші за жовтень? 233 кВт-години. Обнуляємо. О! І поле за хатою виробило 258. Ну, це заразом виходить 500, майже 500 кВт-годин, пів мегаватику. Обнуляємо. О, все. О, ну от ми побачили з вами, скільки виробило моя сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. Це майже пів мегаватту, 500 кВт-годин, і вся ця енергія пішла в опалення мого будинку, на нагрів води в бойлер, готування їжі, електрочайник, ну, такі от нагрузки активні, тени, там, де може працювати воно на постійному струмі, без інвертора, без акумуляторів. Ну, ви бачили саме, простенький контролер релейний, там реле напруги, твердотіле реле, силове реле напруги, а те, що зверху ті мигають, то вони якби керують цим твердотільним реле, включають, вимикають напругу, тобто підлаштовують потужність сонячного поля в даний момент під потужність нагрузки, підлаштовується під кількість сонячної енергії, щоб підтримувати напругу, основний момент, да, ключ такий, підтримувати напругу там в якихось межах. Ну, в мене це десь там бачили 160, може бути 180, 200 вольт, може 220, але потужність сильно від цього не зменшується, бо якщо менша напруга, то включається, значить, більша потужність на цей нагрузка і більше ток іде, а в сумі виходить воно одне на одне. Я вже це не раз дивився, що 180, що 200, що 220, різниця там в якісь вати, буквально в якісь вати, дуже мінімальна різниця. О, сонячний колектор, скільки видав мій сонячний, ну, ви його бачили, може ще, подивимося його в кінці відео, як я його зробив автономним, бо в нас світло стали виключати, і мій вентилятор не робив. Сонячний колектор, скільки замірять енергії, видав за цей місяць, взагалі я не можу, я не знаю, як це зробити просто. Ну так, якщо в порівнянні з сонячною електростанцією, я дивлюся, скільки вона тепла так на відчуття видає, і колектор, то це десь приблизно однаково. Однаково. Якщо там сонячний колектор, чи ця сонячна десь 500 кВт, то і десь колектор видав десь, може, 400, може так, може трохи менше, але мені здається, що ні. Мені здається, що однаково, що сонячний колектор. І вся ця енергія, вся пішла, тобто я в жовтні майже не вмикав тепловий насос. Майже, бо я його вмикнув ось позавчора вночі на ніч, бо було так холодно, вже у нас почалися нічні заморозки.
Ми якраз і дійшли до того, як змінився алгоритм роботи моєї альтернативи. Якщо, наприклад, в началі, на початку жовтня, десь так, навіть всередині жовтня, сонячної енергії вистачало, щоб взагалі не вмикати тепловий насос. Тобто, якщо, наприклад, сонячний день, там, завтра опять сонячний день, то на ніч, за ніч температура не падала в мене до ранку, десь нижче 20 градусів не падала. Тепер просто не то, що не вистачає сонця, як би так правильніше було б сказати, не вистачає тривалості сонячного дня. О, тобто дуже короткий сонячний день став, щоб будинок накопичив оцю сонячну енергію, сам будинок, і йому вистачило аж до ранку. Бо самі ви знаєте, вже 5 годин темно, і там темнота, аж до 6-7 ранку, а сонячна енергетика починає працювати так десь аж 7-8. О, це електростанція, а колектор в мене трохи повернутий на південний захід, то він взагалі з 10 годин десь починає працювати. Тобто вже не вистачає. Можна було б, звісно, зробити якісь там накопичувачі, там теплоакумулятори, щоб накопичувати, але тоді більше треба було або панелів, або ще один такий сонячний колектор, щоб якась частина сонячної енергії викладалась в теплоакумулятор, і я міг нею користуватися вночі. От як зараз, от тепер, коли є сонце, але його дуже мало по тривалості в сутки, на добу. Ну, ви зрозуміли, да, про що йдеться. Але якщо так розраховувати теплоакумулятор, то вже краще зробити тепловий насос. Бо витрати на великий теплоакумулятор, витрати на його втеплення, бо він має зберігати тепло, у нас виходить на 6, 7, 8, а може й більше годин, такий добовий теплоакумулятор, витрати будуть, мабуть, більші, чим коштує весь мій тепловий насос. Тому, якщо так от з економічної точки зору розібратися, то мені здається, просто легше буде і дешевше, і простіше зробити такий тепловий насос, як у мене, який коштує. Ну, за такі гроші, мені кажеться, такий теплоакумулятор, про який я зараз говорю, не купиш ніколи. Ну, мені так здається, хоча ви пишіть там, що ви думаєте про це. І як було б краще. Тому я вже це 2 чи 3 ночі включав. І то я його вмикаю десь аж після 11, ну якраз там, щоб і не перевантажувати мережу, знаєте, що зараз так важко, не варто. І мені вона і не потрібна. Взагалі-то оцієї, те, що мені нагріє сонце за день, мені вистачає так до 11, до 12 ночі. Це ще 20 градусів у мене є. В день, якщо раніше, десь на початку жовтня, у мене будинок, навіть на середині жовтня нагрівався 27-28, навіть до 30 від сонця в день, то вже зараз він нагрівається тільки 23-25. Уявляєте, різниця яка? О, і цього тепла десь до 11, до 12 вже 20. У мене в хаті 20-21, тому вже до утра воно буде нижче навіть 20, вже може бути 19 і 18, бо я ж кажу, вже заморозки вночі. Тому я вже вмикаю. Десь я так собі пішов в 11, якраз як нічний тариф почав працювати, 11 годин вже мережа не перевантажується з 11, споживання вже мале, 11-12, і я собі включив його, він собі працює там, поки не нагріє той теплоакумулятор, всі ці радіатори, в хаті підніметься температура, плюс іще бойлер в мене косвенний, теж гріється від нього. Тобто він робить не півчаса, я вам скажу. І так я наблюдав, за ніч він у мене споживає ось десь 2,85 кВт-години. Хай буде навіть 3 кВт-години, за ніч споживає це в теперішньому режимі на кінець жовтня, початок листопада. Я думаю, такий режим десь збережеться ще 2-3 тижні точно. О, ну якщо буде сонячна погода, щоб мені його в день не вмикати. О, і 3 кВт-години по нічному тарифу, це виходить гривня 68, 84 копійки, здається. Ну, кіловат це на 3 умножте, ну,
Це навіть 3 гривні таке опалення не коштує нічне моїм тепловим насосом зараз. Про сонячне я взагалі нічого не кажу, бо це взагалі безкоштовне опалення. І воно у мене зараз ще все ж таки рулить. Більшу кількість енергії все ж таки зараз виробляє сонячна енергетика. А от уже з якого моменту більше буде тепловий насос виробляти, тобто вже перейде за 50, наприклад, відсотків, то я вам потім розкажу, будемо дивитися з вами разом, будемо відслідковувати це все на протязі місяця. Так, тепер підемо подивимося, як я зробив автономним свій сонячний колектор, бо в нас, до речі, стали вимикати світло. У нас не було світла один день, там якась аварія була, потім вже з учора стали його вимикати взагалі. О, тобто, вже, мабуть, і ще й так набагато, ввечері на 3 години, вчора з 5 до 8 не було електроенергії мережевої. О, тобто, мені здається, це вже буде графік, це буде системні виключення на кожен день, ну, так от дожилися, так. О, ідемо дивитися, бо в мене ж раніше, виходить, не робив сонячний колектор, він в мережі, і от в той день, як не стало електроенергії на цілий день, я в такому екстреному режимі зробив автономне живлення для вентилятора сонячного колектора. Ідемо дивитися. О, бачите, як я зробив, воно мій сонячний колектор, ну, для тих, хто перший раз вже не бачили. 6 метрів квадратних, це 3 секції по 2 квадратних метра під полікарбонатом. А сюди я притулив одну з своїх гнучких сонячних панелів. У мене їх 4 штуки, одна акумулятор заряджає, на всяк випадок таки купив, ну ще той ліфер. О, а одну я сюди притулив, от таку зробив, там висіла, теж мабуть знаєте, пам'ятаєте, кріплення під супутникову антенну. Тарілку, і я її убрав, а дірки ж залишились, і я туди примостив на ті самі болтики, отаку щит, і на неї прикрутив сонячну панельку. Це 100-ватна, а в мене ж є огляд, ви вже бачили огляд цієї панелі, там я, скільки я намагався з неї видавити електроенергії. До речі, отой вентилятор, теж ви бачили його, що працює на сонячному колекторі, постійного току, ця улітка на 45 Вт дуже причудово працює з цією сонячною панелью. Я навіть не думав, що ця панелька так гарно тягнутиме цей вентилятор. Я думав, він працюватиме там на якісь 15-16 Вольт, але я заміряв напругу, яка йде з панелі на вентилятор, він її просаджує тільки до 20 вольт. До 20, уявіть собі. Навіть точка максимальної потужності цієї панелі 18 вольт, а, здається, холостий хід 22 вольти, здається. По-моєму, 22 чи 22,5 цієї гнучкої панельки з AliExpress. І вентилятор просаджує на ток при цьому, при 20 вольтах, був 1,5 ампера. О. Так що, ну, виходить, що споживає 45 Вт цей вентилятор улітка тільки коли 24 Вольти. Оце його максимальна потужність, там і написано. А от якщо 20 Вольт ця панелька йому дає, більше вона не може, ну, це майже холостий хід. О, то він споживає оце так, 20 вольт і 1,5 ампери. Самі там рахуйте, скільки це виходить по потужності. Але дує він практично так само, як він у мене працював і від мережі. Практично так само. Ну, відчувається так, я по звуку чую, що не та потужність. Трохи слабше він працює. Але якщо струменю по потоку повітря, який виходить з труби там у мене з колектора, то я навіть і не відчув, що той поток став, ну, набагато слабший там чи ще щось, тільки по звуку почув. Так що оця панелька чудово й отягне, і вона й отягне навіть коли вже сонце заходить. Я думав, там заходить сонце, і вона не буде тягнути. Уже отак от дивися, наче пів сонця вже зайшло, і тоді аж почала різко так падати температура, ой, напруга з цієї панелі, там уже 20, 19, з половиною, 18, 17, 16, ну тоді я вже й вимкнув, щоб не мучити свого
вентилятора. До речі, Володимиру, дякую, привіт і дякую за вентилятор. Знову дуже чудовий вентилятор, мені подобається. От, що хорошо, якраз і пригодилося, що він від постійного струму, і я зміг його зробити свій колектор сонячний тепер автономним взагалі. Мені мережа не потрібна. Ще там треба якось придумати, як терморегулятор під'єднати до нього, щоб він сам включався, виключався, бо я зараз поки в ручному режимі включаю, виключаю. Ну все, мабуть, на сьогодні вистачить сьогодні відео. Хто що непонятно, дивіться, там в мене все є у відео, на плейлисти заходьте, там куча відео, інформації про цей колектор, панелі, сонячні панелі, гибкі ці панелі, все є, як зробити. Використовуйте обов'язково сонячну енергію, не нехтуйте нею, вона є і її треба обов'язково використовувати, поки вона є. Навіщо палить дрова і газ, які зараз дуже дорогі, якщо зараз світить ось сонце і куча енергії. Де те сонце? Я зараз і не бачу. Ну все, всім до побачення, до слідуючих відео. Дякую за увагу.